Розділ останній. Покірне прохання автора, як професор Моштерпін заспокоївся, а кандіда ніколи вже не дратувалась, як золотий жук прозищав щось на вухо докторові Просперу Альпанусу, що попрощався і поїхав, а Бальтазар щасливо зажив з дружиною. Тепер, любий читачу, той, хто списує для тебе ці аркуші, хоче з тобою розлучитись, і його огортає смуток та острах. Він ще дуже багато знає всього про славетні діла малого цинобера, і залюбки розповів би тобі все, омій читачу, бо його й самого до глибини душі захопила ця історія. Та, ба, Озираючись на всі події, які перейшли перед твоїми очима в дев'яти розділах, він добре бачить, що в них є дуже багато чудернацького, шаленого, суперечного тверезому глуздові і боїться, нагромадивши ще більше таких подій, втратити твою довіру, любий читачу, і таким чином зовсім зіпсувати стосунки з тобою. Він просить тебе з сумом та острахом, які раптом здавили йому груди, коли він написав розділ останній, щоб ти весело і невимушено дивився на ці образи, щоб навіть заприятелював із цими дивними постатями, які поет завдячує впливові примарного духа, званого фантазусом. Він, можливо, занадто захопився, тож не дуже гнівайся на обох, на поета і на примхливого духа. Коли ти, любий читачу, інколи, може, усміхався в душі, то, значить, був у такому настрої, якого й хотів автор цієї оповіді, тому він і сподівається, що ти йому багато чого пробачиш. Власне, історію трагічної смерті малого синобера – Можна було б на цьому й закінчити, але чи не краще було б замість сумного похорону поставити на кінці радісне весілля. Отож коротко згадаємо ще милу кандіду і щасливого Бальтазара. Професор Моштерпін взагалі був чоловік досвідчений, кмітливий, що, дотримуючись мудрого вислову чого не дивуйся, вже з давніх часів мав звичку чого не дивуватись. Але тепер сталося так, що, позбувшись усієї своєї примудрості, він раз у раз дивувався, аж поки нарешті не почав скаржитись, що більше не знає, чи він справді професор Моштерпін, який раніше керував. Природничими справами в державі, і чи справді ще ходить на ногах головою догори. Спочатку він здивувався, коли Бальтазар відрекомендував йому доктора Проспера Альпануса як свого дядька, а той показав йому дарчий запис, згідно з яким Бальтазар ставав власником приміської вілли, що лежала за годину їзди від Керепеса. З усіма навколишніми лісами, полями й луками, і коли він, на силу повіривши своїм очам, побачив записане в інвентарну книгу коштовне начиння ба, навіть золоті й срібні штаби, вартість яких куди перевершувала багатство князівської скарбниці. Потім здивувався, коли крізь бальтазарів лорнет. Побачив розкішну труну, в якій лежав цинобр, і йому раптом здалося, що ніколи не існувало ніякого міністра цинобра, а був тільки маленький, незграбний, огидний курдупель, якого помилково вважали за розумного, мудрого міністра цинобра. Та найдужче здивувався, Моштерпін, коли проспер Альпанус повів його по господі. Показав бібліотеку і інші дивовижні речі, ба навіть зробив кілька прицікавих дослідів із рідкісними рослинами й тваринами. Професорові спало на думку, що його власне дослідження природи нічого не варте, що він сидить у якомусь чудовому чарівному світі, немов замкнутий у яйці. Ця думка так його занепокоїла, що він почав нарешті скаржитись і аж заплакав, як дитина. Тоді Бальтазар повів його до просторої пивниці, де професор побачив блискучі бочки і пляшки з вином. Тут, сказав Бальтазар, він зможе краще, ніж у князівській винарні студіювати вино і досхочу досліджувати природу в парку. На цьому професор і заспокоївся. Бальтазарове весілля святкували в приміській віллі. І він, і його друзі Фабіан і Пульхер геть усі дивувалися з надзвичайної краси нареченої, з чарівної що променіла від її вбрання, від усієї постаті. То справді її оточували чари, бо сама фея рожа бельверде, забувши свій гнів, прибула на весілля, як патронеса, рожа гожа. Вона ж таки і вбрала її, та ще й прикрасила найкращими трояндами. А всім же добре відомо, що вбрання дуже личитиме, коли до нього докладе рук фея. Крім того, Роже Блеверде подарувала милій нареченій чудесне, магічне намисто, і відколи вона його наділа, та вже ніколи не дратувалася через дрібниці, через погано зав'язаний бант, невдалу зачіску, пляму на білизні тощо. Ця властивість, що походила від намиста, додавала всьому її обличчю веселості й принади. Молодий і молода були щасливі, як у раю, а проте так гарно діяли таємні мудрі чари Альпануса вони знаходили час ще й привітно поглянути на друзів, які в них зібралися, і сказати їм ласкаве слово. Про спер Альпанус і роже Бальверде не забули оздобити весілля ще й найкращими дивами. Скрізь із кущів та дерев линули солодкі пісні кохання, із землі підіймалися столи, обтяжені найсмачнішою їжею, заставлені кришталевими пляшками, з яких хлюпало найшляхетніше вино, що вливало життєдайний вогонь у жили гостей. Настала ніч, скрізь над парком. Повисли вогненні райдуги, і стало видно, як усюди пурхали мерехтливі пташки й комахи, і коли вони махали крильми, то сипалися мільйони іскор, сплітаючись у різноманітні чудові фігури, що мінялися, танцювали, гойдались у повітрі і зникали в кущах. Іще голосніше звучала музика лісу і таємниче шумів вітерець. Доносячи ніжні пахощі. Бальтазар Кандіда, всі друзі впізнали могутні чари Альпануса, але Моштерпін, уже сп'янівши, голосно сміявся. Він був певний, що то все витівки оперного декоратора і князевого фейерверкера. Гучно задзвенів дзвін, блискучий золотий жук. Спустився, сів на плече Просперові Альпанусу і ніби щось нишком прошепотів йому на вухо. Проспер Альпанус устав зі свого стільця і урочисто промовив. Коханий Бальтазар, мила кандідо, друзі мої, настав час, лотос кличе мене, я мушу з вами розлучитися. Він підійшов до молодих і тихо заговорив до них. Бальтазар і Кандіда були дуже зворушені. Проспер, мабуть, давав їм різні добрі поради і, нарешті, щиро обійняв їх обох. Потім обернувся до панни рожі гожі і також тихо заговорив із нею. Мабуть, вона давала йому всілякі доручення, пов'язані з чарами і господарством фей. Які він охоче взявся виконати. Тим часом з гори спустилася невеличка кришталева карета, запряжена блискучими польовими кониками, з срібним фазаном на козлах. Прощавайте, прощавайте. вигукнув Проспер Альпанус, сів у карету і полетів угору понад вогненні райдуги. Нарешті його екіпаж став маленькою, блискучою зіркою, і вона зникла за хмарами. Прекрасний монгольфєр. пробурчав, Моштерпін, Терпін, і, переможений силою вина, поринув у сон. Бальтазар, пам'ятаючи поради проспера Альпануса, Розумно користувався чудовим приміським маєтком, справді став добрим поетом. А оскільки і інші властивості маєтку, про які говорив Проспер Альпанус, маючи на увазі милу кандіду, теж справдилися, бо Кандіда ніколи не здіймала намиста, яке їй подарувала патронеса фон Рожа Гожа на весіллі, то нічого не бракувало, щоб Бальтазар. Зажив найщасливішим родинним життям, радісним і веселим, яким тільки може зажити поет із прекрасною молодою дружиною. Отож казка про малюка Цахиса, прозваного Цинобером, тепер справді має цілком щасливий кінець. Запис здійснено на студії Книга в голос» у 2007 році. Текст читав Борис Лобода.